Мої найтепліші вітання на каналі Святкового настрою Сімноцвята. З вами я, Марина Полончак, лідер гурту «Марина і компанія». Сьогодні вітаємо з чудовим славним ювілеєм, прекрасним 70-річчям дорогого батька Михайла Онисько. Вітаю вас, любий наш ювіляре, вся ваша велика родина, а особливе вітання приймайте сьогодні від сина Михайла, невістки Діани, внученьки Домініки та внука Михайлика. Тату рідний, любий наш дідусю, ви в нас є і милий нам цей світ. Хай вам смуток не спаде на думку, ви живі, татусю, нам 100 літ. Хай ніколи не болять вам руки, старість хай обходить повсякчас. Тільки радість хай приносять внуки, і всі люди поважають вас. Дорогий, любий тату, так багато хочеться вам сьогодні побажати від ваших рідних. Перш за все, це здоров'я вічного, міцного духу, стійкості та впевненості у завтрашньому дні. Щоб життя було до вас ласкавим і дарувало тільки приємні подарунки і сюрпризи. А вас, тату, всюди люди зустрічали з відкритою душою і теплим словом. Ви справжній приклад для своїх рідних, тож будьте завжди таким же славним, добрим і вічно молодим. Сьогодні, щоб прикрасити ваше свято, подаруємо вам пісню від щирого серця від ваших рідних. Сидить на лаві батько біля хати і дивиться в небесну далечінь. Задумався, бо є про що згадати. Немало пережив він у житті. Немало пережив він у житті. В дім твій приліта. Живи, мій любий рідний тату, на мної радісні літа. Хай буде кожен день як свято, добро і щастя в дім твій приліта. В саду, що посадили твої руки, вишні яблуні цвітуть. Сюди приходять діти і онуки. Дасть Бог, і правнуки в твій сад прийдуть. Дасть Бог, і правнуки в твій сад прийдуть. Живи, мій любий рідний тату, на многі радісні літа. Хай буде кожен день як свято, добро і щастя в дім твій приліта. Живи, мій любий рідний тату, на мної радісні літа. Хай буде кожен день як свято, добро і щастя в дім твій приліта. Найкращі побажання для найкращого татуся у світі.